Вундеркінчу просто творча особистість. Десятирічна дівчинка представила свій перший роман. Книга має назву Правда, що прихована за брехнею. Над ним юна новелістка працювала цілий рік. Каже, на такий відповідальний вчинок її надихнули батьки та вчителі. Я пишу вірші, і мої вчителі та батьки завжди казали, що мені слід спробувати створити оповідання. Я спробувала і дуже захопилася. Вийшла цікава книга. У своєму першому романі письменниця розповідає про тяжку долю маленької дівчинки, яка втекла з дому. Після того як дізналася, що її мати вийшла заміж за французького шпигуна. Вона звертається по допомогу до батька та брата, які живуть окремо. Однак злий відчим бере всю родину в заручники, і лише дівчинці вдається вирватися з полону. Тож саме вона змушена рятувати сім'ю. Твір уже виставили на полиці книжних магазинів 28 різних країн світу. Коли я вперше побачила свою книгу на полицях магазинів, мене охопило відчуття радості. Навіть подумати не могла про таке. І ось бачу, як здійснюється моя мрія. Юна письменниця вже почала працювати над другим романом. Він називатиметься «Родина чанг і в продаж надійде за рік.